На проспекті Героїв у Дніпрі почали міняти асфальт. Зараз 11 дорожніх робочих ремонтують ділянку від кільця до бульвару Слави. Це 1 км 300 м. На проїжджій частині планують також встановити 4 острівці безпеки. Закінчити мають до серпня. Далі за проєктом – заміна тролейбусних опор і контактних мереж, ремонт тротуарів. Вартість робіт за проєктом – 42 мільйони гривень. Наступна ділянка, що її можуть відремонтувати у цьому році – від бульвару Слави до провулку Добровольців. Бітум зараз, скажімо так, складаючи асфальтобетонної смісі, вони підбираються качественно з таким розрахунком, щоб вони прослужили достатньо довго. Ну, цього покриття, я думаю, гарантія буде як мінімум 5 років. До кінця цієї тижня ми плануємо нарізати участок непосередньо по одній із сторон. Після цього ми приступимо до укладки вирівнюючого слою. Після того, коли буде відфрезерован весь участок, який у нас запроєктований к роботі в цьому році, ми уложимо вже основний робочий слой.